Верховна Рада України ухвалила у першому читанні проект державного бюджету на 2019 рік. За 242 народні обранці. І про голосування розкаже кореспондентка П'ятого каналу Анна Мірошніченка, яка відстежувала перебіг засідання Верховної Ради України. Аню, ще раз тобі вітання. Як проходило це голосування? Які були у депутатів аргументи за, проти? Хто задоволений, а хто не дуже? Добрий день, Катю. Це лише перше читання головного кошторису країни. З вересня, нагадаю, цей документ пробиває в стінах парламенту. З того часу депутати мали змогу вносити в нього усілякі правки. І, звісно, навносили вони аж понад 2000 правок. І комітет, на жаль, або на щастя, не знаємо, завернув добру половину цих правок. А правки деяких фракцій, зокрема Самопомочі, в цьому документі взагалі не враховані, в тому проєкті, який ми сьогодні побачили у сесійній залі. Нагадаю, що буквально вчора Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, звертався до депутатів, просив їх не роздувати видатки, але вже сьогодні представники профільного комітету, який працював над цим документом, попросили додатково прописати ще 2,2 трильйони гривень в цьому документі. Як прем'єр звертався сьогодні до депутатів і чому він вважає цей бюджет реалістичним, можемо послухати далі. Той бюджет, який ми підготували, він на сьогодні є збалансований. І безумовно, що ми готові до другого читання конструктивно з фракціями, комітетами працювати над тим, щоб зробити цей документ кращим. Але він має бути збалансований, він має бути реалістичний і він має забезпечити розбудову нашої держави. Ми передбачили видатки і на Збройні Сили України, на безпеку і оборону, і на освіту, і на медицину, і на децентралізацію, і на модернізацію інфраструктури України, будівництва доріг. Ми готові йти далі, робити якісно свою роботу. Нам потрібна ваша підтримка. Давайте зробимо нашу економіку і країну сильною. Бюджет, за який сьогодні депутати віддали 242 голоси, зросте на 10% у порівнянні з бюджетом минулого року. Доходи більше за видатки на 94 мільярди гривень. Якщо врахувати бюджети місцеві, то це буде понад трильйон гривень. Що прописано? Буквально тезово. Курс долара 29, мінімальна зарплата 4173 гривні, інфляція 7,4 і зростання ВВП на 3%. За ці цифри голосували сьогодні депутати, але деякі з них були ними невдоволені. Давайте подивимося, як вони оцінюють головний кошторис країни нашої. Цей бюджет, як і всі попередні, як і будь-які бюджети України, є не ідеальними, бо не закривають всі ті потреби по видаткам. Але є і позитивні моменти. В першу чергу ми змогли суттєво збільшити бюджет на обороноздатність країни. Це десятки мільярдів гривень в плюс. На сьогодні він буде складати консолідований 209 мільярдів. І що саме головне, в цьому бюджеті буде закладено 30% зростання заробітної плати нашим військовослужбовцям. Оце є оборонний бюджет, 10 лінійок. От як ми з вами оцінимо? Тут написано підвищення обороноздатності, так? І 82 мільярди. От як ми з вами оцінимо, підвищилася обороноздатність чи не підвищилася? Просто, щоб ви розуміли, як це повинно виглядати. Цей оборонний бюджет, це оці 10 лінійок, як вони розписані в Сполучених Штатах. І от тоді я можу оцінити, тому що тут написано, скільки грошей піде на озброєння, на яке озброєння, скільки цього буде озброєння закуплено. Скільки грошей піде на боєприпаси, які види боєприпасів будуть закуплені, скільки тих боєприпасів буде закуплено. І тоді я можу це оцінити і сказати, це правильно чи неправильно. Країна в війні. Дві тільки сфери ми можемо фінансувати в повному обсязі. На всіх інших ми можемо і повинні, мабуть, десь урізати. Це дві сфери. Все, що стосується війни і все, що стосується освіти. Фінансувати по повному, все інше, вибачте, треба перелаштовуватися до реалій війни. Ці дві сфери достатньо профінансовані? Ви вже знайомились з проєктом? Ну от зараз поки що ми все ж таки передбачаємо, і розмова була з прем'єр-міністром, з міністром оборони стосовно, що на рівні 3%. Поки що це виконується. Що стосується військової сфери. По освіті сьогодні ще буде ввечері розмова. Попри такі зауваження, депутати все ж таки підтримали законопроект, проект бюджету у першому читанні. Зараз його знову відправляють в комітет і будуть доопрацьовувати до другого. І за остаточний варіант державного бюджету на наступний рік депутати будуть голосувати в сесійній залі вже у листопаді. Студія.